воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу, дивись ТБУ. Добрий день, шановні друзі, з вами програма ТБУ «Топ-блогери України» і я її ведучий Тарік Незалежко. Сьогодні до мене в гості прийшла дуже цікава людина. Це журналіст, це відеоблогер. На мій погляд, це дуже щира і дуже смілива людина. І так зустрічайте Руслан Коцаба. Дякую, доброго дня. Пане Руслане, хотів вас запитати. Дивіться, нещодавно ви були у Польщі, ви їздили на саміт ОБСЄ, як я розумію. Ви захищали інтереси незалежної журналістики, розповідали про ту ситуацію, яка у нас створилася за останні 5 років. І в той самий момент ваші, скажімо так, колеги, вони вирішили вам трошки допомогти і розповсюджити інформацію про те, що вас немає в країні. От, про що я кажу? Я просто побачив, є такі статті вийшли, що Руслан Коцаба для того, щоб не прийти на суд, поїхав у відрядження. От ви настільки хитра людина, ви такий Моріарті київський, да, виходить? Ні, про те, що я сам дивуюсь, до речі, стільки жовчі, зловтіхі. Ну, по-перше, я написав клопотання, подав клопотання до головуючого судді в цей Коломийський міськрайонний суд, бо дійсно в мене 18-го мало бути судове засідання. Але я написав, дав квиток, дав те, що я зареєстрований як гість на цій найбільшій правозахисній конференції ОБСЄ з прав людини. Вона щороку відбувається, врешті-решт, я минулого року там був. І вони погодилися. Але справді, що чому журналісти, вони вирішили на цьому хайпанути. Це, до речі, була така якби провірка на вшивость, росіяни кажуть. Це коли переконуєшся, що тоді, коли мене показово кидали до в'язниці, там Моровицький зараз під домашнім арештом, Діма Василєць, Кирил Вишинський, це для того, щоб залякати журналістську тусовку. І врешті-решт владі, попередній владі, це вдалося. Влада хотіла якраз цього результату добитися. Більше того, те, що твориться зараз, на що на суди припинили приходити журналісти, маю на увазі на суди над політичними в'язнями, над в'язнями сумління, це якраз показує, що навіть нова влада зацікавлена в тому, щоб інформація про політично переслідуваних там журналістів, блогерів, громадських активістів, врешті-решт, пацифістів, щоб вона не поширювалася. Бо вони ж розуміють, що якщо будуть незалежні журналісти, вони будуть давати об'єктивні незалежні репортажі. А ця влада, напевно, так само, як і попередня, хоче просто-напросто залишити все так, як було. А наступне питання у мене таке. Ви, мабуть, чули екс-нардеп Семен Семенченко, людина, яка дуже епічно зняла в свій час балаклаву. Я, чесно кажучи, місяць не міг спати, тому що постійно ржав. Ну, не про це буде. Так, напередодні Семен Семенченко організував блокаду вугілля, яке прийшло до України з Росії. І от у мене таке запитання. Наскільки це адекватна дія, враховуючи те, що, в принципі, зима близько, як в тому фільмі, і що нам треба ретельно готуватися до зими? І друге запитання. Чому блокується те, що приходить в Україну? І чому не блокується те, що вивозиться? Я маю на увазі ліс-кругляк, я маю на увазі бурштин. Ну, по-перше, Семен Семенченко, він як політик-лузер. Тобто він програв, мені здається, що він навіть не балотувався, бо тому що він зрозумів, коли він будував кар'єру в статусі представника так званої партії війни, то, відповідно, коли населення втомилося від війни, коли населення переконалося, що політики використовували війну як просто як елементарний засіб, інструмент збагачення, я говорю про свинарчуків, там, свинооборонпром, загалом. Тобто вони заробляли на цій, на крові, на горі, на сльозах вдів, там, матерів, сиріт і тому подібне. То він як лузер зараз шукає свою нішу. Звичай всього, що ту нішу він побачив в хайпі. Мають на увазі, от є представники так званої чекушки. Тобто тих 25%, чвертка в нас кажуть на Західній Україні, які голосували спочатку за цього, за цього панамський барига, за Петра Порошенка. І, відповідно, вже важко згадати, да? Не, слава Богу, що вже ми його забуваємо, бо це вже політичний труп. Але, до речі, цей політичний труп, бачите, він тих 25 потім яким чином трансформувалося на 8%, які вже у Верховній Раді. Нехай він має, оце якраз представники цих 8%, він хоче обслуговувати.
такими радикальними акціями. Це він називається акції прямої дії. Я, до речі, підписаний на його, канал YouTube. І я бачив це все в стрімі, як він це подавав, Соснівка, давайте сюди підтягуйтеся, будемо рятувати. У мене теж закономірно виникло питання, чому він зупиняв, не зупиняв, скажімо, ешелони з лісом кругляком, які незаконно вивозяться в Польщу, Чехію і тому подібне? Повінь, коли приходить, люди на Закарпатті дуже добре відчувають наслідки. І на Прикарпатті, я теж представник Галичини, я в курсі, що таке повінь, коли Карпати лисі, і вся вода звідти моментально за кілька годин стікає вниз, і що вона внизу робить, які гори, яку біду. І той самий, наприклад, Семен Семенченко, коли він так оцей робив таку патетику, це був хайп, це він розігрував цю схему, що буцімто він єдиний за інтереси народу. Це не інтереси народу, це власний піар і плюс, мабуть, замовлення тих олігархів, які планують прагнути розкачати ситуацію. Так звані реваншисти потенційні. Я вам скажу, що Соснівка показала перше, і це треба усвідомити. Перше, вони не чисельні, ці протести, ви переконалися. Друге, Аваков доказав в черговий раз свою ефективність, ніде правди діти. Тобто ніхто, так як на Майдані, не кричав, що «ані же діти» і тому подібне. Тобто показово розігнали, поїзд пройшов. Потім такі, знаєте, як пінг-понг політичний, потім вони знову вступилися і знову га-га-га-га, нехай собі кричать. Знаєте, як в тому анекдоті, що каже, що вам той-то політик казав, що він нас буде вбивати. Каже, нехай вбиває, тільки коли мене немає, то він нехай мене не тільки вбиває, а ще й на куски ріже. От в такому плані. Друзі, це була наша думка з цього приводу. А тепер давайте подивимось, що на цю саму тему нам розповість Дмитро Василець. Це ТВУ. То блогери України. Це ТВУ. Тут немає табу. Как известно, нардеп Семен Семенченко уже перестал быть нардепом. Он не прошел в эту Верховную Раду, и поэтому, я так понимаю, что он со своими вот этими безработными, которые могут абсолютно без никаких проблем выходить, ехать куда-то во Львовскую область и блокировать железную дорогу, потому что, знаете, ну, если безработный, у него много свободного времени, и он может посвятить этому свое время. И вот начинаю таким образом блокирование железной дороги аж во Львовской области. То есть, ну, где граница с Россией, а где Львовская область, я думаю, объяснять не надо. Поясню. Ці люди зібралися, щоб забезпечити торгівлю російським вугіллям того ж самого сорту марки Г, який добувається у Волинському та Львівському вугільному басейні. Я так розумію, щоб вбити шахти, тому що держава під час війни повинна вкладати гроші в розбудову цих шахт, щоб було більше вугілля нашого, українського, щоб була енергетична незалежність. Тому що, якщо торгувати з агресором, з ворогом, це взагалі в голові не вкладається. Но... Не укладывается вообще в голове, поэтому никогда не показывайте Семену Семенченко вот эти вот цифры и данные о том, что все-таки торговля у нас, Украины с Россией, растет, потому что, знаете, может еще нехорошее случиться, там сердечный приступ и так далее. Ну, зачем как бы человека тревожить? Ну, а вообще как бы непонятно, где Семен Семенченко был все эти годы, потому что вроде как достаточно долго сидел в Верховной Раде, все было нормально, и тут вот хлоп, 6 лет прошло, и о! Надо же, оказывается, блокировать, потому что же раньше этого же не было. И тут вот прям недавно, вот только-только начали торговать, значит. Він в будь-який час може припинити ці поставки, постачання. І що ми? Будемо мерзнути зимою, а наша вугілля вже не буде. А більше шахтарів поїде куди? В тітушки податься, як я бачив тут. Чи поїде до Польщі? А скажіть, будь ласка... Потеря депутатского мандата Семена Семенченко вызвала бурный патриотизм, такой, знаете, приступ прямо патриотизма, и теперь он конкретно против того, чтобы шахтеры уходили со своих шахт, чтобы они ехали в Польшу на заработки, чтобы они шли в тетушки или в его вот эту компанию безработных, поэтому, ну, я так понимаю, там ограниченные уже бюджеты теперь, поэтому он как бы переживает насчет этого, что вот много людей подастся в тетушки, я так понимаю, вложат в конкурирующие группировки, ну мало ли. Вот, и, ну вот честно, непонятно, как можно такое говорить, когда этот процесс торговли начался не вчера, не позавчера и не год назад. А сейчас вот с пафосом вставать и рассказывать о том, что Путин нападет, если мы торговлю не остановим. То есть как это вообще? Сложно понять. Наша доблестна полиция мне доповіла, что старший тут Семен Семенченко. Вот, да я знаю, я с ним говорил.
Интересный момент. Все-таки полиция четко обозначила, кто главный. И вот этот товарищ, который сложно разговаривает по-русски, я так понял, и по-украински, он тоже как бы подтверждает, что Семен Семенченко там главный. Об этом чуть позже. И что тут происходит в двух словах? Полиция допомагає Путину хотят забрати вугль, який привезли з Росії. По-моему, все очевидно. Вот этот безработный, он же врать не будет. Трьох військових наших заарештували, увезли. Ну, поліція не на стороні народу, а проти народу. Вот така ситуація. Ясно, дякую. Короче, полицию опять купил Путин. А мы стоим за то, чтобы не было торговли с Россией. Россия агрессор. Потому что это невозможно, чтобы до сих пор на 6-м году войны відбувалась эта торговля. Вот этот колоритный безработный тоже уверен, что ну ни в коем случае нельзя торговать с Россией, поэтому тоже не показывайте ему статистику, там где видно, что каждый год все-таки товарооборот потихоньку растет, потому что тоже может случиться непоправимое, опять же с учетом возраста человека и его психологического состояния. Как известно, любая торговая блокада не обходится с некого такого, знаете, противостояния с полицией. И вот почему-то в этих всех противостояниях с полицией мы ну не видим, чтобы избивали условно комбата Семена Семенченко, то есть который главный, который это все организовал. А избивают обычно каких-то вот людей, либо вот тех вот безработных, которые рядом с Семеном Семенченко. То есть такое, знаете, лирическое отступление и забавное наблюдение. Просто нас бачит країна, що хлопці, ветерани, лопують російський вугіль, російське вугілля. Вони требують вкладати гроші в розбудову державних шахт. Вони требують робочих місць і вони требують прекратити цю ганьбу. Вони звертаються до керівництва держави. А вместо этого вас сейчас из вас сейчас робят тех опять командиров Беркута. Ну вот видите, годами в Верховной Раде сидел, было все нормально. Тогда как бы и задолженность не было у шахтеров по заработным платам. Тогда и деньги вкладывали в украинские шахты, чтобы не зависеть от никаких государств и от поставок угля за границей. А теперь вот, когда вот нету депутатского мандата, вы представляете, какая сразу нехорошая ситуация. Когда вроде и ну и деньги в шахты перестали вкладывать, и теперь задолженность появилась, понимаешь ли, у шахтеров, да? Ну, как бы, немножко как бы не складывается в логическую какую-то цепочку вот этот трындеж пана Семенченко. Поэтому логично предположить, что данного рода блокада, так называемая, она закончится, ну, ровным счетом ничем. А ничто это будет выглядеть примерно так. Все-таки выгодоприобретатели вот этой вот торговли и продажи электроэнергии втридорога нам с вами, они все-таки соизволят послать какого-то переговорщика с Семеном Семенченко или тот, кто там с ним работает вместе. Вот. Им в конечном итоге они договорятся за некую сумму денег, которую наличкой передадут вот этим вот Семену Семенченко и компании. И вот эта вся компания с Семеном Семенченко и безработными в конечном итоге куда-нибудь резко исчезнут, рассказывая попутно о том, что они победили Путина. Понятное дело, торговля с Российской Федерацией не прекратится. Понятное дело, что уголь как поставляли, так и будут поставлять. Вот вообще все понятно. И даже, ну, наверное, понятно, почему произошла вот эта блокада. Потому что депутатский мандат, он как бы исчез. Я так понимаю, потоки финансирования некие при этом тоже исчезли. И поэтому вот этим безработным, которые в команде Семена Семенченко, там целая толпа этих безработных, там с батальона Донбасс, я насколько понимаю, они все-таки понимают, что им где-то нужно быть, где-то нужно кушать. И вот подобного рода тема, когда вот бац, они сделали блокаду, нагнали туда людей, кого-то побили, кого-то там оклеветали, кого-то там показали на видео, рассказали о том, что тут зрада, беспощадные штуки творятся. Оказывается, российские железные дороги привозят уголь в ту страну, с которой вот воюют, ну,
к черту логику, как говорится. Поэтому здесь мы можем четко констатировать, что вот это все, это по большому счету пшик. Это по сути случай, когда люди шантажируют крупный бизнес для того, чтобы им дали пару копеек, просто заткнуть им рот. Могу предположить, что тогда, когда вот эти деньги, которые олигархи заплатят вот этим вот ребятам и безработным, когда они закончатся, тогда точно такая же блокада повторится где-то в другом месте. И точно так же будут говорить о том, что, ребят, представляете, никогда такого не было, и вот опять. Вот везут, понимаешь ли, уголь российский на российских вагонах, потому что в Украине же, ну, толком вагонов-то нету, чтобы просто уголь перевезти. И вот надо что-то делать, надо вот народ поднимать и так далее. Опять кого-то изобьют, опять кого-то повезут в полицию, и опять кто-то за это получит много денег, и эта ситуация просто, ну, сама по себе рассосется. И, к сожалению, это реалии современной Украины. И мы видим, опять же, что вот эти вот касты атошников, которые условно неприкасаемы, вот, они вот абсолютно хорошо используются вот в таких вот рейдерских, шантажистских моментах, когда вот нужно где-то получить, я так понимаю, финансирование вот этой группе безработных, и они его успешно получают. Ну а люди, которые верят вот таким Семенам Семенченко и вот этой толпе безработных, они, конечно, тоже получают свое. Они получают резиновой дубинкой, слезоточивым газом, резиновыми пулями, ну и, возможно, административными протоколами о правонарушениях. То есть, по большому счету, все довольны. ЦКБУ. Топ-блогеры України. ЦКБУ. Тут немає табу. А ми повертаємося і далі, пане Руслане, хотів би вас запитати, ну, така теж достатньо важлива тема. Всі, в принципі, знають, що «Слуги народу» зараз намагаються прийняти закон стосовно землі, стосовно, скажімо так, зняття мораторію на продаж землі. Як ви вважаєте, взагалі вони зможуть це зробити, проголосувати за цей закон? І друге питання. В принципі, наскільки я відчуваю, люди не дуже погоджуються з тим, щоб землю продавали. Чи зможуть наше керівництво переконати, завдяки засобам масової інформації, переконати людей, що це нормальна ідея – продати землю? Перше, я великий противник, щоб земля була товаром саме зараз. Чому? По-перше, зараз стан війни. Гібридної, чи тим більше, як люблять називати, гібридна війна. Тобто тут воюємо, тут торгуємо, тут Росія стратегічний партнер, а тут буцімто Росія ворог. А по суті, це є збройне громадянське протистояння на індустріальній частині Донецької та Луганської областей. Тобто війну не торгують. Друге, все занадто це посвісно робиться. І ви розумієте, я би ще розглядав, щоб земля була дійсно, ну, якби монетизована, щоб був банк землі, щоб нормально була реальна орендна плата, Але зараз, коли народ в такій халепі фінансовій, і коли трошечки бідний. Це, мені здається, що це не стільки бізнес, скільки це певні вимоги команди Зеленського перед міжнародними валютними аферистами. Типу всі там МВФ, там Світовий банк реконструкції розвитку. Ну, тобто ті олігархи вже закордонні, які сприймають Україну просто як сировинний придаток до Європи. Це серйозна проблема, і мені здається, що Зеленський, так, вони приймуть цей закон. Них, ви розумієте, вони не бояться вони громадської думки. Вони не то, що не бояться, вони знають, що їхня влада, особливо перед такою скрутною зимою, може втриматися тільки завдяки валютним вливанням. Бо економіку вони, на жаль, не запустили. Люди зараз не відчувають зв'язку з землею. Люди не відчувають, що землю можна продавати або вигідно давати в оренду. Бо тому, перше, люди бідні, по-друге, в час війни, ну, які вона не може мати реальної вартості, її не можуть реально оцінити. І тому оце все, так би мовити, поспіх у цих законах, оце все. І плюс то, що вони ввели пунктиком, невеличким пунктиком, але ж ми дочиталися, що дозволено продавати фірмам з українською реєстрацією, тобто юридичним особам. Але не уточнили, що ця юридична особа може мати закордонні, скажімо, рахунки і бути десь в офшорах. Чи підпорядковуватись якоїсь людині? Це дуже важливо, бо тому що вона може бути, так би мовити, на єдиному податку, на мінімальному, так? А реально держава з того нічого не буде мати.
І я боюсь, що вони таким чином хочуть узаконити ту найкращу землю, яку вони вже, грубо кажучи, зараз нею користаються. Це була наша думка, а тепер давайте подивимось, що на цю саму тему нам розповість Анатолій Шарій. Це ТВУ! То блогери України. Це ТВУ! Тут немає табу. Привет, дорогие друзья! Я ждал, когда выдать это видео, потому что вообще до сих пор, конечно, жду, когда же нам наконец расскажут, какие предохранители будут у продажи земли, потому что рынок земли они в любом случае откроют, они в любом случае пустят землю на продажу, они, я имею в виду, конечно же, большинство, несмотря на те странности, которые сейчас начали происходить с голосованием, там 44 депутата, там 37 депутатов, и спикер Верховной Рады останавливает голосование, вы все это видели, да? Зупинить голосование. Зупинить голосование. Зупинить. Ну, это странности и странностей, которые начали проявляться слишком быстро, и связано это, конечно же, с разными группами влияния, которые входят в одну политсилу, в слугу народа. А также это связано с мажоритарщиками, которых набрали неизвестно откуда, и об этом уже говорится напрямую. Именно поэтому все чаще звучат ранее весьма фантастические прогнозы о том, что вполне возможно перевыборы таки будут, потому что слуга народа хочет очиститься от этих непонятных мажоритарщиков. В общем, несмотря на все это, понятно, что за продажу земли они таки проголосуют. Ну, то есть они снимут мораторий на продажу земли. Мы поинтересовались у депутатов еще недели две назад, что они думают на этот счет. Скажите, пожалуйста, если вдруг будет снят мораторий на продажу украинской земли, что помешает какой-нибудь иностранной компании сразу купить 200 миллионов, допустим, гектаров земли и там засеять ГМО-шную кукурузу, например? Смотрите, ничего не помешает никому, если мы сами будем принимать решения, не читая их. Это мы для того, чтобы принять решение. Мы сняли мораторий, мы сначала должны прочитать проект реформ, который должен быть разработан. Его участие, я уверен, будет принимать весь парламент. Участие, поэтому это не будет, знаете, плыв из гречки. Идея понятна. Весь парламент будет это обсуждать, все будут читать и все будут понимать, какие есть предохранители от того, чтобы землю не скупили. Почему все говорят китайцы? Кто? Французы. Вот скупят французы эту землю, они не хотят убивать свою собственную землю, поэтому они покупают землю украинскую, засеивают ее геномодифицированной кукурузой. Эта кукуруза высасывает все из почвы, уничтожает эту почву, и все, французы на коне. Да? Что этому помешает? Почему? Ну, что помешает англичанам взять и купить землю? Немцам взять, купить землю. Ну, не, у немцев своей много, но здесь очень дешево. Очень дешево. Да? Такой земли дешевой нет нигде в Европе. Когда сравнивают цены, в Нидерландах, по-моему, самая дорогая. Вы видели, как относятся к земле в Нидерландах. Все аккуратно, каждый участочек земли, это просто какая-то супер прелесть. Да? Там эти баранчики ходят и все. И, конечно же, они не уничтожают так свою землю. И вот им предоставляется возможность купить за копейки, засадить этим геномодифицированным и все. Что помешает? Скупить просто миллионы гектаров. Ну, в данном случае, так, как это пропонує сьогодні зробити президент Зеленський, це просто відкриваються двері для повного дерибану української землі. І результатом буде те, що українці втратять землю. Насправді, перед тим, як взагалі обговорювати це питання, треба повністю зробити опис тих земель, які є наявні в Україні з присвоєнням кадастрових номерів. Тому що йдеться про те, що не маючи повної інформації, дехто займається тим, що буде красти великі кавалки землі, мільйони гектарів без відповідного обліку. Если бы такой закон двигала оппозиция, вот эта представительница Европейской солидарности, без сомнения, конечно же, они нашли бы аргументы в пользу этого закона, они бы рассказали, что, ну, запрещают продавать, они всегда любят приводить в пример Лаос, по-моему, там кого-то еще они приводят в пример, Северную Корею. Ага. Коли буде внесено законопроект про зняття мораторію, ми подивимося, скільки
цьому законопроекті існують запобіжники, про які ви говорите. Запобіжників правових може бути дуже багато різноманітних. Наприклад, якщо кінцевим бенефіціаром або безпосереднім володільцем компанії буде іноземець, заборонити йому купувати землю або заборонити використання генно-модифікованих продуктів. Варіантів може бути дуже багато. І так будуть предохранителі. Предохранителі будуть в законі, поэтому не волнуйтесь. І я ж довго ждав услышать, що за предохранитель. Ну, хто-то должен же об этом сказать. Сказали вищі лица государства, сейчас мы к этому как раз подойдем. Вже просто це запобіжники, які визначаються в законодавстві, де і все. Тобто закон повинен бути прийнятий з запобіжниками, я правильно вас? Звичайно, як можна дозволити безконтрольний продаж землі і потім з її безконтрольним використанням. Це неможливо просто. Жодна країна цивілізована такого не робить. Ми того теж, звичайно, робити не будемо. Будуть предохранителі. Українцям волноватися не слідує, ібо... Конечно же, существует такое высказывание, что это последнее, что есть у украинцев, это земля. Если ее заберут, то не останется ничего. Ну, хотя можно говорить, осталось там, ну, там, воздух свободы или там голубое небо. Вот это вот все, это чепуху. Там будут обмежеванные принципы установлены. Это же не просто так рынок открыли, и вся земля сразу продается всем, кто хочет ее купить. Нет, свободный рынок земли предполагает как раз-таки продажу всем, кто хочет ее купить. Потому что рынок земли ничем не отличается в таком случае от рынка картошки. Вот если ты хочешь купить картофеля 2 вагона, то ты, конечно, можешь купить картофеля 2 вагона. 5 килограмм в одни руки. Это тот самый Советский Союз, от которого они хотят убежать подальше. Наша земля, она використовується, в принципі, земельними латифундистами в своїх інтересах. І всі прекрасно розуміють, що ця земля використовується через підставних осіб також іноземними інвесторами. І, як на мене, то ринок землі має бути більш прозорим. Рынок земли должен быть прозрачным, и при этом, что народный депутат говорит о том, что мы понимаем, что рынок земли используется и зарубежными инвесторами через подставных украинских юрлиц. О боже! Наконец-то хоть кто-то это озвучил, ну, то, что понятно всем. Всего, я думаю, что спешить вообще не надо с снятием моратория. Мы должны слышать настроение людей. А мнение народа формируется средствами массовой информации в очень большой степени. И тут непонятно, как будут работать средства массовой информации. То есть понятно, что подконтрольные власти будут рассказывать, что это хорошо, подконтрольные там оппозиции будут рассказывать, что это плохо. В любом случае, вот именно это решение, конечно же, станет серьезной проверкой для новой власти, это очевидно. Он наразі не розглядається зняття мораторію як таковий. Якщо буде розглядатися, я впевнений, будуть відповідні запобіжники. Тому зараз ще рано про це навіть розмовляти. Опять-таки, предохранители. Все говорят о предохранителях, которые не позволят просто так распродавать украинскую землю. Мы сейчас не будем говорить о деталях этих продаж. Мы не будем разбираться в том, как, что, как. Мне интересно, как они представляют себе продажу земли и невозможность продажи земли европейцам, которые желают вдруг уничтожить эту землю. Мы не говорим даже о китайцах, хотя китайцы очень заинтересованы в земле, конечно. Ну, я думаю, что наша фракция партии «Слуга народа» запропонує механізм, щоб завадити такі ситуації. Власне, наскільки я розумію, там є дві перестороги щодо зняття цього мораторію. Основна пересторога – це ухвалення на законодавчому рівні положення, що іноземні компанії повинні зареєструватися в Україні і сплачувати податки в бюджет. Упс, если иностранная компания зарегистрирована в Украине, тогда она может покупать украинскую землю. Я правильно понимаю? Правильно понимаю. Есть масса вариантов, как иностранная компания может покупать украинскую землю. Экс-президент Украины. Там будет в законе прописано, что земля будет продаваться только тогда, когда будут отработаны все детали рынка земли, когда будут созданы финансовые организации, прежде всего, земельный банк. Вот просто так кому-то дать кэш и купить земли невозможно. Надо будет обратиться в соответствующий земельный орган, который или примет решение продавать, или не продавать. Леонид Макарович Кравчук абсолютно прав. По идее, по логике, оно должно так быть. По формуле, чистой-чистой формуле. Знаете, чистая формула спирта, и разбавил с чистой формулой воды, и не отравишься. А вот если там что-то не совсем чистое, тогда, конечно, траванешься. Да? Вот в том-то вся и фишка.
диалектика, понимаете? Потому что по закону, по идее и по логике должно быть так. Но как это видят высшие лица государства? Во-первых, будет продаваться еще и государственная земля и коммунальная. Государственная земля продаваться, это я вам скажу уже, но совсем не шутки. Шановні друзі, з вами була програма ТБУ «Топ-блогери України». Сьогодні у мене в гостях був Руслан Коцаба. Ми і надалі будемо слідкувати за блогерами, а ви, будь ласка, слідкуйте за нами. І все буде добре. До побачення. Воно небезпечніше, ніж СБУ. Для мозгу корисніше, ніж ПТУ. Великий вплив має, як НБУ. Про блогерів шоу. Дивись ТБУ. Yeah.